Всім привіт, всім добрий день. Я щось прийшов. Доправляюся, тут осталось. Кому відео не сподобалось, ставимо вподобайку. І підписуємося на канал. От невгамовні. Зараз порозсипаю їм швиденько. У нас то мороз, то дощ, то ось цілі сутки дощ був. Так лило, що аж. На, та я вам тут насиплю трошки. Дощ, це вчора був, чи сьогодні з утра був вже мороз, погода така, перший день весни, а погода, звісно, така якась непредсказуема. Тачкою приїхав по яйця, бо яйця не влазять. Буду тачкою тепер яйця возити. Дуже багато яєчок. Ні, то шутка. Пшеничка, бачите. Пшеничка вже не знає, що її робити. Чи то рости, чи то на місці стоять, бо капець, курнику євро двері стоять. Це взагалі дожиться. О, щось мало яєчок. Коротше, ніяк я не насобираю собі на інкубатор. Так як позвонив підписник, каже, йому треба 150 штук насобирати. Блять, зараза. Насобирати 150 штук яєчок на інкубатор. Так як йому треба насобирати до 10 марта. Получається, що трошки якби у нас свій інкубатор не можу заложити. Так як то Марина заказала яйця на продаж, там заказали 50 штук. 50 штук сьогодні вона то продала, коротше, однесла. Якби все добре. А тепер треба ще насобирати нам до такого числа ще 150 штук. Ну, я думаю, насобираємо, ну щось маловато. Дивлюсь, чи погода така якась непонятна, у нас то холодно, то вони щось не сильно не хочуть і нестись. Да. Алло. Алло. А. Біля курей. А що? А. Ну, тільки зайшов до курей. Добре, давай. Я извиняюсь. Так що так от. Будемо собирати. Будемо залажувати інкубатор. Тільки коли, не знаю. Короче,
такі справи. Ах, тут конденсат. Витяжка капнула на камеру, не знаю, видно там що чи ні. Ну, вчора нормально. Вчора я насобирав 38 штук. Ну, вони ж всі не несуться так, як не виходить. Зараз витру камеру. О, нормально. Ну, буває. Ну, не видно. В одному сідалі 5. В одному сідалі 2, в одному 1. Так, короче, разнобій. Тут вообще нема щось. Слабенько, короче. А хтось мені там писав, що ось потеплішають, вони нікому не треба будуть. Та може і так. Ну а що, будемо десь шукати ринок збита. Якби, щоб, я думаю, десь знайдемо щось. По-любому. Ну а сьогодні, взагалі мало. Тут мало, нема. Сьогодні нас собирало ось 22. Ось бачите, не понятно, коли який день. Наверное, в курей же теж вихідні бувають. Не тільки у людей. Так, от такі справи, так що працюємо. Ну, я так підсчитав за цих місяців, які в нас кури занеслися, це місяця 3-2, наверное, так вони несуться. Ну, виходить, ми вже окупили самих курчат. Ну, це, ну, навіть менше, мабуть, вони несуть. Це в январі десь, не январ. Коротше, десь так, десь 3 місяці вони несуться, це виходить, за 3 місяці вони окупились. Ну, вони ще ж, якби не масово несуться, то так виходить. Якби вони неслися, там, яєчок штук 60-70, ну, якби, у день, то да, то можна було б. Ну і так, закази є, і доволі так небагато є заказів, ось, на ще ось на неділю треба. Коротше, кожен день треба десь 20-30 штук. Люди заказують, допустимо, ну, тут по місту, якби, по селу. І то люди заказують, є клієнти, якби і чималенько. Ну, навіть по Ютубу, ось з других сел, там одна з кілометрів 20-10, от бачите, люди дивляться мій канал. Ну, от, вже є, якби, своя реклама, якби сказати. Це вже другий підписник, один теж в нас в селі дивиться. Дякую за покупки, за яйця, що купляєте, якби так, нормально. Тепер якби ще не розбити нічого, то було б взагалі добре. Так що такі справи. Коротше, зараз йдемо. Та ще полазимо тут, а подивимося, бо вони, буває, несуться де попало. Зараз подивимося. Подивимося по закавулках. Бо буває йдеш, ну, яйця лежать. Ну так, якось ще, може, де починають молоденькі курки. Курочки нестися і виходить ото така справа. Ну. Катіні родичі виїжджають, друзі, сьогодні. Вчора Каті було день народження. Приїжджали друзі, там, де вона в школі вчилась.
Так що, от такі справи. Ну все. Так що, працюємо. Хлопці музику навалили. Так що такі справи у нас, коротше. Всіх з первим днем весни. Всім бажаю здоров'я. Великого здоров'я. Міцного. І швидше б наступив би мир. Все, всім удачі, пока.